Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Čaká nás opakovanie 5. celku, kde sa bavíme o koničkoch a o práci. 16. 16. Ja. Je. Kde. De. Doláre. Doláre. Hodiny. Hodiny. Mama. Сто тисяч. Сто тисяч. Ми любимо танцювати. Ми раді танцюємо. Ми любимо танцювати. Скільки там студентів? Ано. Так. Отець. Тато. Мачка. Кіт. Мама. Мама. Доларе. Ні, я не інженер за професією. Ні. Ні. Я не інженер за професією. Ні, моє повелання не є інженера. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 50. 60. 70. 50. 50. 60. 60. 70. 70. Рад варим. Мені подобається готувати. 500 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч. 500 тисяч. 600 тисяч. 700 тисяч. Чотири авто. Чотири машини. 40 авт. 40 машин. Три студенти. 30 студентів. Троє студенти, 30 студентів. Що він любить робити? Що са вам пальчі робити? Що са йому пальчі робити? Цестувати? Подорожувати. Перфектно.